це Андрій Очинаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади «Рубіж» НГУ з нами вже на прямому зв'язку. Пане Андрію, раді бачити вас. Вітаємо і слава Україні. Доброго ранку. Героям слава, доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Нашу розмову хотілося б розпочати із поточної ситуації. Тож, про що можете розповісти, зокрема, про ситуацію у зоні вашої відповідальності? Власне, ворог намагається штурмувати наші позиції, і незважаючи на ситуацію в Курщині, він не зупиняється і пробує отримати якісь вигідні для себе рубежі. Тим не менше, на поточну добу у них нічого не виходить, і вони несуть достатньо великі втрати. Єдине, що помітно, це те, що ворог абсолютно не користується технікою. Єдине, це там максимум електробайки, навіть самокати подекуди і інший легкий транспорт, який допомагає їм з логістикою, через те, що будь-який інший транспорт, такий як танки, БТР тощо, він відразу знищується, відповідно, ворог це розуміє і застосовує виключно групи піхоти. Навіть в штурмових дій вони просто застосовують групи піхоти, де, певно, більша половина просто не доходить до місця штурму, і вони гинуть від наших безпілотних авіаційних комплексів, FPV, артилерії тощо. Пане Андрію, як ви оцінюєте зараз ситуацію в Курській області? Що скажете, які зробите прогнози? І тут багато говорять про те, що ворог зараз буде переорієнтовуватися туди, перекидати туди сили, резерви. Це означає, що нам тут, на нашій території, стане легше боронити наші рубежі. Що думаєте? Щодо цієї ситуації, мені здається, що в Росії насправді є резерви, які вони можуть перекинути. І, можливо, навіть не будуть знімати ці резерви з території тимчасово окупованих територій України. Але для нас це неймовірний плюс, через те, що будь-які резерви зняті з будь-якої зони відповідальності, вони просто в ситуації, де ворог наступає, будуть втрачати потенціал. Відповідно, якщо ворог не має ким наступати, він не буде наступати, він буде грати в оборону. Дуже важливо в цей момент, власне, зловити оту точку, де вони не підуть саме в глибоку оборону. Тому що ми знаємо, на жаль, з контрнаступу, що глибоку оборону вороги вміють грати достатньо добре і вміють проводити ешеловану оборону на достатньо хорошому рівні. Звісно, що я щасливий, що Курщину українську нарешті звільняють. Будемо сподіватися, що на теренах цієї території створять Курську Народну Республіку і нас там будуть зустрічати з хлібом і сіллю. Це все, звісно, жарти, але, тим не менше, це прекрасна обмінна монета. І якщо все вдасться за задумом вищого командування, то, я думаю, це дасть дуже хороші результати. Пане Андрію, який може бути задум? Яка основна мета? Просто зараз інформацію з цього приводу маємо обмаль, ми можемо робити тільки свої припущення. От на вашу позицію, головна мета, на ваш погляд? Це все абсолютні припущення. Однією з припущень може бути те, що на Курщині є атомна електростанція, відповідно, це може бути цікавою обмінною монетою. Та й, в принципі, потрібно розуміти, що немає гіршого удару в геополітичному плані, ніж захоплення на території країни, яка на тебе напала. Це неймовірно прекрасна новина, тим більше з урахуванням, що, наприклад, Індонезія оголосила про те, що вони хочуть проводити перші свої навчання з Російської Федерації. Чи потрібно їм проводити навчання з Російської Федерації, з російською армією, якщо ці довбні, які нападають на іншу країну, яка в декілька разів менша за неї, не можуть захистити свій кордон? Тобто вони, відповідно, є військовими нікчемами з цієї точки зору. Відповідно, навіть з точки військової ми знищуємо їхній авторитет у світі, авторитет як однієї з найсильніших країн світу. Тому це теж дуже хороший варіант. Та й взагалі варіацій дуже багато. Їх можна розглядати крізь призму будь-чого, крізь призму територіальної цінності, як обмінної монети, крізь призму атомної електростанції, крізь призму геополітичного впливу на Російську Федерацію. І я думаю, всі ці варіації можуть мати долю правди. Тому Бог знає, як воно є насправді. Я більше впевнений, що вищому командуванню значно краще, зрозуміліше, який план у них є. Так. Безумовно, так. Пане Андрію, ще про деокупацію українських тимчасово окупованих територій хотілося поговорити. Зокрема, очільник ГУР Кирило Буданов говорив про те, що Крим буде відвоювати легше, ніж Донбас, і що ми вже заходимо в Крим. Це була пряма цитата Буданова. На вашу думку, в чому головна різниця між деокупаціями цих територій? Зокрема, у чому особливість деокупації Донбасу від Криму, на вашу думку?
Крим – це перш за все півострів, і очевидно, що є тільки два шляхи, як потрапити в Крим. Це або кримський міст Пароми, або малесенький перешийок. Відповідно, якщо ми знищуємо логістику противника, а як казав американський генерал, бої виграють армії, а логістика виграє війни, то звісно, що ворогу просто не буде як підсилювати ті сили, які є наразі в Криму. З цієї точки зору розглядати можна, і з цієї точки зору, можливо, навіть дійсно Крим легше відвоювати, ніж тимчасово окуповані території Донбасщини. Тому що Донбас, він має пряме сполучення з Російською Федерацією, відповідно, надзвичайно важко знищити будь-які логістичні шляхи, надзвичайно важко зупинити, в принципі, підвіз ресурсів, як людських, так і матеріальних, до зон бойових дій. Тому це дійсно дуже логічне твердження. Правда, питання в тому, якими силами саме ми будемо, які сили ми будемо задіювати для того, щоб, в принципі, проводити операції такого ж типу, адже це надзвичайно потужні і неймовірно важкі за своєю суттю і змістом операції. Там, пан Андрію, на сам кінець хочемо допомогти вам зі збором. Знаємо, що ви нині збираєте на реби. Покажемо нині QR-код. А ви, будь ласка, розкажіть, поки наші глядачі будуть сканувати QR-код, на що саме і скільки потрібно грошей? Прошу вам слово. Власне, наразі ми збираємо на системи радіоелектронної боротьби, адже війна надзвичайно швидко розвивається, і наразі це найбільші потреби після FPV-коптерів, після мавіків тощо, через те, що якщо FPV-коптери знищують противника, то системи радіоелектронної боротьби рятують від FPV-коптерів противника. І, власне, вже були ситуації, коли безпосередньо я їхав на позиції, і за рахунок тих систем радіоелектронної боротьби, які у нас були, FPV-шки падали і взривалися далі від нашого автомобіля, і всі були живі-здорові. Тому, перше, дякую вам за те, що ви оголошуєте ці збори, це надзвичайно важливо, і це важливо для кожного бійця бригади «Рубіж». І дякую кожному українцю, який долучається до наших зборів, який допомагає нам якісно виконувати наші завдання і водночас залишатися живими. Це для нас дуже цінно, тому неймовірно вам дякую за допомогу.